Вітаю вас на Суспільному. Про цей день дивіться далі у новинах. Тягучки на дорогах і нові маршрути громадського транспорту. Так розпочався вівторок у Сумах. Через ремонт вулицю Харківську частково перекрили, а вона – головна транспортна магістраль. Більше розкаже Ігор Стрільцов. На зупинці громадського транспорту вулиця СКД, що на Харківській, п'ятеро опитаних нами пасажирів не знали про зміну маршруту транспорту. Вообще без понятия. Я только что подошел, вот, увидел. Без понятия, я не знал. Не знал, поэтому я удивился, что автобус туда пошел. Я думаю, он заблудился туда. 59-й сел. На кінцевій зупинці вулиці Героїв Крут троє опитаних нами пасажирів виявились готовими до нових маршрутів. Тетяна Спиця у тому числі. Знали про зміну маршруту сьогодні? До програмки, так. А звідки? Із соціальних мереж, Фейсбук. Як вас це вплинуло на ваш сьогоднішній графік ранковий? Абсолютно все нормально. Кондуктор тролейбуса номер 5, який курсує до Роменської через Харківську, Ніна Пархоменко розповіла, як тепер їдуть. Ми проїжджаємо зараз через ЖД вокзал по Шевченка, через центральну площадь та через ринок. У нас більше часу потрібно для того, щоб проїхати. З нас зараз не виходить їхати по графіку. Її водій каже, у графік не вкладаються. Більше стало розстояння. Більше стала відстань, тому що збільшився рух. У зв'язку з закриттям Харківської і кілометраж теж більше. Корок утворився на обласній лікарні. Здоровий, дуже сильно. На Борисі тягнуться дуже сильно. На Березці там тягнуться дуже сильно. Всі виїзди з вулиці Харківської на дільницю ремонту перекриті. Для проїзду залишили тільки два коридори. За інформацією сайту Сумської міської ради, вулиця Харківська сьогодні і завтра, тобто 4 і 5 серпня, з боку перехрестя вулиці Героїв Сумщини до перехрестя проспекту Михайла Лушпи буде перекрита. Виїзд з карманів по обидві сторони вулиці можливий тільки з боку вулиці Прокоф'єва та проспекту Михайла Лушпи. Директор комунального підприємства «Шлях Рембут» Олександр Вегера, саме його підприємство виконує роботи, сказав, що за два дні відкриють дорогу до торгівельного центру «Мануфактура». Як діяти водіям, що виїжджають з дворів і стоянок навпроти ділянки, що ремонтуються, за відсутності знаків, відповів. Люди мають здогадатися, що рух можливий тільки в напрямку Прокоф'єва і Лушпи. Наставити знаків таку кількість просто неможливо. Протягом 5-6 днів, якщо погодні умови дозволять, закінчимо ділянку до проспекту Лушпи, а потім плануємо перейти в нічний режим, тому що перекрити рух тролейбусів і автомобільного транспорту на ділянці від Лушпи до СКД неможливо. До СКД неможливо. Наступну ділянку також планують завершити за 5 днів. За словами Олександра Вегери, гроші на ремонтні роботи підприємство отримує вчасно – по 8 мільйонів гривень на місяць. Загалом на 2,5 кілометри по вулиці Харківській мають витратити 80 мільйонів гривень. Це гроші з Державного дорожнього фонду, міських або обласних грошей у цьому ремонті немає. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Остання ділянка дороги, яку мають завершити цього року, від залізничного мосту за Сумським державним університетом до Хімпрому. Ремонт шляху розпочали у квітні цього року. Вся протяжність вулиці Харківської – 8 кілометрів. Додам, що через перекриття Харківської додаткове транспортне навантаження прийняли інші вулиці. Затори час від часу виникали на перехрестях проспекту Михайла Лушпи та вулиці Героїв Крут. На розі Левеневського і Троїцької також на перетині вулиці Герасима Кондратєва та 20 років перемоги. У Сумах стихійні торговці, що продавали свої овочі та фрукти поблизу центрального ринку, переїхали. Де зараз можна купити городину і чи задоволені новим місцем продавці і покупці, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва. О 9 ранку на вулиці Засумській продажу землі не було. Люди перебрались ближче до селянського базару. Для торговців городиною відвели ділянку поблизу нього поруч із багатоповерхівкою. Тут вони перший день. Ми ще й самі не пойняли, ми ж тільки стали. Ну, нормально. Тут дві, як з пенсіонерів, нас взяли по 2 гривні. У слові я не тішу, а там. Ну, там ми якось не можемо нічого продати. Пробували. Простоїш і пішов. Люди знають, що тут село. І люди сюди йдуть, покупателі. А там стоїш, а вони кажуть, ой, перекупки, ой, це перекупки. Які не є условия, ну а що робити, нам десь треба продати.
бо за 2000 прожити неможливо. Там вже сіньочок, а нам хіба можна тут стояти на сонці, це так. 2 гривні платимо, нема ж удобств ніяких, поэтому. Хотілося б, щоб зонти були, щоб сонце не світило, воно хоч забор допомагає, але цього недостатньо. Туди навіть йти не хочеться, не знаю чому, вже привикли, тут більше народу ходить, є свої клієнти, тому торгуємо на вулиці. Дехто з продавців прихопив із собою парасолю від сонця. Ми брали на всякий случай, думаю, де ми будемо стояти. Ще таких удобств немає, але якщо щось зроблять, обіцяють, я думаю, що буде нормально. Я переживаю, що людям погано ходити. Нам то, що стоїмо на місці, топчемося, якби щось покриті зробили. Крім городини, тут торгують і молочною продукцією. Сьогодні прийшла жіночка і сказала, що вона ледве мене знайшла, бо я як там стояла, там швиденько. Я вже о 9-й все спродала і мене на ринку вже немає. А сьогодні людей зігнали наче тварин, хіба ж можна стояти в таких умовах? Неможливо. Я до карантину стояла у павільйоні кожного четверга. Після карантину маршрутки у нас довго не ходили, я не могла виїхати. Це ж із села привезене, воно все свіже, не те, що продають перекупщики. Воно в них незрозуміло, скільки лежить з різними хімікатами. Тут я вперше. Раніше ходив по Засумській, а зараз говорять, що там не можна, бо там вони заважають людям, вони скаржаться. Звісно, якби обладнати більше, то зараз, поки тепла погода гарна, то нормально. А коли буде ближче до осені, то вже буде брудно і холодно, то людям тоді просто неба не посидіти. Мені незручно, тому що я в житті, якщо б я прийшла в нормальному, то тут ходити неможливо. Дуже мені незручно. А стосовно спеки теж. Людям, я думаю, які і так працюють на городах, і вони хочуть нас порадувати врожаєм, а їм ще тут пектись потрібно на сонці. Мені жалко цих людей. З вулиці Засумської на новий майданчик для продажу сільгосппродукції можуть переїхати до 300 людей, говорить заступник директора ринку Володимир Фільо. За місце сплачують в залежності від віку та кількості товару – від 2 до 6 гривень. Частина людей перейшла на територію селянського базару, частина залишилась тут. Працює комісія, що я можу сказати. Є певні складнощі, але люди переходять. За минулу неділю ми зробили те, що ми могли встигнути. Ми зробили благоустрій цього майданчику, ми зробили замочення. Молочні продукти ми всіх запрошуємо в галерею ринку, молочний павільйон. І вже сподіваємося, через 2 неділі, може трошки більше, люди будуть торгувати на новій дільниці. Це буде окремий сектор, такий, як ми зробили м'ясні павільйони. Також будуть реалізовувати всі молочні продукти з холодильних прилавків. За словами Володимира Фільо, навіс над головою та тверде покриття під ногами планують зробити, коли саме – не сказав. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Чи позбувся цей ринок статусу стихійного, має вирішувати Держпродспоживслужба. За словами її керівника Віталія Мойсеєнка, його управління має вийти за відповідною перевіркою протягом цього тижня. І на ранок 4 серпня коронавірус виявили у 19 людей в Сумській області. 22 одужали. За добу коронавірус виявили у 9 людей в Охтирці, у 6 – у Сумах та по одній людині в Надригайлові, Кролевці, Конотопі і Конотопському районі. Про це повідомили у Сумському обласному лабораторному центрі. Усього за період епідемії на Сумщині коронавірус виявили у 560 людей, 373 одужали, 8 померли. Учора в Охтирці на стадіоні «Нафтовик» тренувальний матч провели Липоводолинський альянс та лідер групи «Б» другої ліги ВПК «Агро» з Магдалинівського району Дніпропетровської області. Нагадаємо, чемпіонат України у другій лізі магдалинівці завершили на першому місці, липоводолинці – на третьому. При цьому відставання альянсу від ВПК «Агро» склало 1 очко. У чемпіонаті сезону 2019-2020 липоводолинці двічі мінімально поступились супернику. Учора альянс святкував перемогу з рахунком 2-0. Голи забили Сергій Загнайлов з пенальті у першому таймі та Валерій Рогозинський у другому. Про те, чим не задоволений у цій грі та про плани команди, телефоном розповів головний тренер альянсу Юрій Ярошенко. Працювати треба завжди. І є моменти хороші в грі, є моменти негативні, які, звісно, треба улучшати. Ну, а в цілому, по содержанню гри, по
результатом, ну, как бы удовлетворены. Ну, работы, знаете, очень много, поэтому будем в этом плане продолжать трудиться. Сема Рано в Киеве с командою «Чайка» в Першенгівка. 15 та 19 серпня «Альянс» зіграє перехідні матчі плей-офф за право у наступному сезоні в першій лізі. Суперником Липоводолинців буде 15-та команда першої ліги за підсумками сезону 2019-2020. І на цю хвилину у мене все. Більше новин чекайте о 19-й. Вдалого дня!